про що домовилися Україна та Угорщина. Деталі угоди. Президент пояснив, чому Польща не дає нам міги. Як змінить ситуацію на фронті поява північнокорейських солдатів? І на що різко відреагував Китай щодо Північної Кореї? Я, Дарина Трунова, коротко про головне за сьогодні на 24-му каналі. Україна і Угорщина готують двосторонній документ. У ньому піднімаються безпекові питання і вступу України в НАТО. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Там багато речей прибрати, непорозуміння або якісь виклики сучасності, майбутнього і історичні, і минулого. Так? Да. Щоб не піднімати питання меншин, щоб, я маю на увазі, питання можуть з'являтися, але щоб розв'язувати, щоб не було викликів між нашими державами. Ми просимо не блокувати запрошення України в НАТО. Нагадаю, Єврокомісія визнала, що Україна виконала вимоги 2022 року, у тому числі щодо угорців. А після візиту міністра закордонних справ Андрія Сибіги до Будапешта сторони відзначили позитивну динаміку у вирішенні питання нацменшин. Також президент розповів про те, як Україна просила Польщу про передачу винищувачів Міг-29 і домовилася з НАТО про заміну цих літаків. Однак їх таки не передали. Ми дуже хотіли отримати міги від Польщі, міги, але вони нам не могли передати ці міги, тому що у них не вистачало своїх. Тому ми домовились з НАТО, що вони їм виділять поліцейську місію. Тобто, як у країн наших балтійських друзів, у них немає своїх літаків, у них є така місія, яка захищає їх небо. Ми домовились про це. І що після цього? Чи передала нам Польща літаки? Ні. Знайшла інша причина? Знайшлась. Так. Чи об'єднались навколо Польщі інші країни і сказали, так, ми сусіди, ми будемо збивати і літаками, і будемо збивати ППО? Ні. Так само поляки не відреагували, коли наша держава просила захистити Стрий, де розташовується газосховище, бо у нас не було достатньо засобів ППО. Але Польща відмовилась збивати ракети над прикордонною територією, зазначив президент. А захищатися нам потрібно кожного дня і ночі. Тільки за сьогодні росіяни запустили майже півсотні БПЛА, 2 балістичні та 8 авіаракет. Окупанти націлилися ракетами на міст через Дністровський лиман у Затоці на Одещині, передають повітряні сили. А напередодні увечері окупанти випустили кап по багатоповерхівці у Харкові. Загинули на даний момент вже 3 людей, серед них 2 дітей. Постраждало щонайменше 35 осіб, повідомляє голова Харківської ОВА. Рятувальники продовжують розбирати завали, під ними можуть перебувати люди. Внаслідок обстрілу тисячі квартир залишилися без вікон. Але вибухи сьогодні чули і на тимчасово окупованих територіях, зокрема в Бердянську. Окупанти заявили про атаку безпілотників на порт. У місті після атаки БПЛА зачинені школи, дитячі садки та інші бюджетні установи, повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. А на фронті окупанти не припиняють штурмувати наших захисників на Покровському напрямку. Місто готується до оборони. У Покровську заблокують певні ділянки, але повного блокування усього міста на в'їзд і виїзд поки немає. Про це заявив начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. Фортифікаційні споруди будуються у Покровську. Певні ділянки міста будуть блокуватись, тому просимо виїжджайте з цих ділянок. Наразі в місті вже побудовано декілька ешелонів, якими частково будуть перекриті вулиці та мікрорайони Покровська. Напружена ситуація і на Курахівському напрямку на Донеччині, де припадає третина усіх атак окупантів. Для пришвидшення наступу на Покровськ та інші напрямки росіяни можуть залучити війська КНДР. Про це в коментарі моїм колегам повідомив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Я не виключаю навіть їх появи по іншим напрямкам. В першу чергу це Запорізька область. Цілком можливо, вони можуть з'явитися в Запорізькій області для вирішення питання роботинського виступу. Тобто 3000 ось таких. Справа у тому, що саме на Роботинському виступі зараз основну задачу будуть виконувати у росіян місні штурми.
І саме для цього їм ця кількість і потрібна, бо уся інша кількість групи військ Дніпро, воно розподілено так, що ну дуже важко виділяти надмірний ресурс, який не можна взяти звідкилясь. І є проблематика Лиманокуп'янської військ і самого Куп'янська. Чому є ця проблематика? Росіяни зараз нарощують там тиск, і звісно ж їм потрібен буде зайвий ресурс, в першу чергу людський, для штурмів в районі Синківки, в районі Колісниківки, в районі Кругліківки і так далі. 10-12 тисяч північнокорейських солдатів, які можуть взяти участь в бойових діях на користь Росії, глобальну ситуацію на фронті не змінять. У цьому впевнений керівник безпекових програм Центру глобальних стратегій 21 Павло Лакійчук. На стратегічному рівні він нічого змінити не може. Так, там є ціла низка проблем з мовним бар'єром, з бар'єром з відмінностями підготовки російських і північнокорейських військових тощо. Але це не ключове. Ключове те, що задіяні в бойових діях. Навіть кадирівські тіктокери, вони свою роль можуть відіграти. 10-12 тисяч корейців, вони теж її відіграють, але це не стратегічний перелом. І за його словами, небезпека криється в іншому. Таким чином Росія може прощупувати реакцію Заходу, і якщо рішучих дій не буде, вона може залучити війська Ірану та Сирії. І вже кількість у 100 тисяч військових стануть дуже серйозним викликом для України, впевнений експерт. І якраз таки сьогодні Сергій Лавров заявив, що Росія планує підписати договір про стратегічне партнерство з Іраном. Питання залучення війська НДР у війні проти України обговорювали і в ООН. Там називають ситуацію загостренням ескалації, а наш постійний представник України при ООН Сергій Каслиця на засіданні заявив, що серед 12 тисяч військових проходять підготовку до бойових дій щонайменше 500 офіцерів з Північної Кореї, у тому числі 3 генерали з Генштабу. І готують їх не лише до операцій на Курщині. Щонайменше 7 літаків з військовослужбовцями чисельністю до 2100 солдатів вилетіли зі Східного військового округу до кордону Росії з Україною. Кількість солдатів КНДР, яку перекинуть з російського Приморського краю до кінця жовтня, досягне 4,5 тисячі військових. Також очікується, що в листопаді 2024 року військовослужбовці КНДР почнуть брати безпосередню участь у бойових діях проти Сил оборони України. Ну, а в той же час міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що Путін не зможе перемогти Україну навіть із підтримкою КНДР. Крім того, він закликав Росію задуматися над наслідками залучення військових інших країн. Ми ставимося до цього дуже серйозно. Закликаємо Кремль змінити курс. Ми повністю розуміємо наслідки для безпеки як Європи, так і Індо-Тихоокеанського регіону. Путін не переможе в Україні навіть з більшою допомогою з боку Північної Кореї. Але ці глибоко тривожні події лише підкреслюють важливість нашого альянсу з Південною Кореєю. Також Штати закликали Китай натиснути на КНДР, щоби ті повернули свої війська з Росії, бо у Китаї поки що їх не помічають. Але от Китай відреагував на запуск Північною Кореєю нової балістичної ракети у бік Японії. Там заявили, що слідкують за розвитком подій. До речі, запуск відбувся за кілька годин після того, як керівники оборонних відомств Південної Кореї та Сполучених Штатів засудили розгортання військ Північної Кореї в Росії. Ми взяли до уваги відповідні повідомлення. Як близький сусід півострова, Китай стежить за розвитком ситуації. Ми вважаємо, що підтримка миру та стабільності на півострові та сприяння політичному врегулюванню – питання відповідає спільним інтересам усіх сторін. І ми сподіваємося, що всі сторони працюватимуть для цього. І повернемося до українських реалій. Парламент сьогодні проголосував за бюджет на наступний рік у першому читанні. Єдину правку, яку таки внесли, це не підніматимуть зарплати прокурорам, як того хотіли першочергово. Про це заявив нардеп Ярослав Желізняк. А в українських містах розпочався опалювальний сезон. У «Нафтогазі» запевнили, що накопичили достатньо газу для сталого проходження осінньо-зимового періоду.
Також президент України призначив нового посла у Польщі. Це Василь Боднар, колишній глава українського посольства в Туреччині. Боднар працював українським дипломатом у Польщі з 2006 по 2010 рік, а потім був заступником міністра закордонних справ з 2017 по 2021 рік. Потім дипломат очолив посольство у Туреччині. До кінця воєнного стану працюватиме телемарафон. Так відповів Мінкульт Єврокомісії, яка розкритикувала телемарафон «Єдині новини». Україна планує припинити підтримку телемарафону після завершення воєнного стану, передає прес-служба Мінкульту. В уряді України заявили, що взяли до уваги звіт Єврокомісії, в якому оцінювали прогрес кандидатів на вступ до ЄС. Я ж закликаю дивитися 24-й канал і підтримувати журналістів різних редакцій, аби знати і розуміти більше. З вами була Дарина Трунова. Бережіть себе, підтримуйте армію та одне одного. Дякую, що дивилися. До зустрічі.